багато з мешканців міста звертаються до виконкому міської ради за роз'ясненнями саме, чи можуть вони зареєструвати право власності за померлою особою, якщо вона не встигла за життя зареєструвати відповідне право. Раніше законодавством такої можливості передбачено не було. І оформити свої спадкові права спадкоємці могли виключно через суд і через позов про визнання права власності в порядку спадкування. Сьогодні ж така можливість законодавством передбачена. Для цього спадкоємцю потрібно звернутися до управління з питань реєстрації виконкому Криворізької міської ради або центру надання адміністративних послуг віза, або нотаріусів чи акредитованих суб'єктів із відповідною заявою про реєстрацію права власності за померлою особою. І потрібно подати такий пакет документів. Це відповідний правовстановчий документ, це може бути свідоцтво про право власності, це може бути нотаріально посвідчений договір або договір дарування, купівлі-продажу тощо, який посвідчує набуття права власності за померлою особою. Також потрібен документ від нотаріуса, який посвідчує склад спадкоємців. Найчастіше це відповідний запит нотаріуса або відповідний лист нотаріуса, а також витяг з єдиного спадкового реєстру про наявність заведеної спадкової справи.